Берегові ракетно-артилерійські війська Національного флоту мають на озброєнні стаціонарні рухомі ракетні і артилерійські комплекси оперативно-тактичного та тактичного призначення. Їх головним завданням є ураження надводних кораблів, десантних загонів, конвоїв і суден противника. Востаннє флотські ракетники демонстрували міць озброєння та військової техніки в ході широкомасштабних навчань «Перспектива-2012» та черговий раз довели, що люди і технічні засоби завжди готові до виконання завдань за призначенням. Про те, як відзначили професійне свято військовослужбовці окремого ракетного дивізіону, дізнавався наш кореспондент. Традиційно з нагоди свята у дивізіоні відбулось урочисте шикування, під час якого військовослужбовцям 25-го окремого берегового ракетного дивізіону оголосили святковий наказ, у якому кращі воїни були заохочені подяками. Від командування флотських ракетників привітав заступник командира Центру морських операцій, начальник групи бойового застосування берегових ракетних військ Військово-морських сил Збройних сил України, підполковник Кирил Радченко. Ветерани флоту завжди готові передати свій досвід молодому поколінню ракетників і тісно співпрацюють з особовим складом частини. Сердечно поздравляю вас з Днем ракетних військ і артилерії. Хочу пожелати вам крепкого здоров'я, успіхів бойової підготовки, вивчки, слаженості воїнського колективу, продовження, достойно продовження бойових традицій, на території якої ви знаходитесь. Новоспечені ракетники, які нещодавно вступили до лав Військово-морських сил Збройних сил України, усвідомлюють свій вибір і готові професійно виконувати свої обов'язки з захисту українського народу. Хотів служити поближе к морю, в Криму, в героїчному місті Севастополь, який овіян славою, легендами. Тут проходили бої Кримської війни, Великої Отечественної. І цей город дійсно достойний слави. І я прийшов в воєнкомат, і тим більше часть являється підшефною частю нашого району, і мене направили сюди, в цю частину, так як я з'явив бажання служити у ВМС. Воєнослужащі краще забезпечені. Якщо громадянські служащі зараз з услугами безплатної медицини рідко хто може використатися, то воєнним предоставлена безплатна медицина. Обіцяють достроїти общежиття і предоставити жилье в наступному році. Жінки у погонах служать у дивізіоні на рівних чоловіками, проте вони на свою долю не скаржаться. Іноді навіть намагаються виконати поставлене завдання краще за так звану сильну половину людства. Я хотіла поступати в воєнне училище, потім передумала. Закінчив вище образування, я все ж вирішила іспитати себе і піти в армію служити, і вибрала цей дивізіон. Я знаходжусь в стартовій батареї, бойовій батареї. Це одна з кращих батарей, тому у мене дуже хороший командир, мені подобається. Я стою на мужській должності, виконую всі мужські обов'язки. Ніяких поощрений у мене немає. Але, тим не менше, я б ні за що б не проміняла свою должність, свій дивізіон на інше. Привітати українських ракетників прийшли і учні підшефної школи. Дівчата вважають професію військового гідною справжнього чоловіка. Праздник дуже хороший, веселий. Познавательным, очень понравились песни и очень понравилась инсценировка драки. Школа уже сотрудничает около 20 лет с данной частью. Данная часть приезжает к нам практически на все праздники, она очень часто посещает наш музей береговой обороны Севастополя. Мы для части делаем много концертов. Пожелать, чтобы у них всегда была храбрость внутри, чтобы они всегда защищали нас. Мужество в первую очередь, это для всех них. Наверное, у них они уже присутствуют, если они стали военными. А так, здоровье. Хотели бы мужа иметь военного? Всегда. Чудовим музичним подарунком для винуватців свята стали яскраві виступи вокальної студії «Лучистые». Отразился огонь.
За час свого існування ракетні війська і артилерія довели, що не дарма звуться Богом війни, адже без їх вогневої підтримки важко перемогти. Втім, без глибоких професійних знань, навичок та вмінь людини у погонах найдосконаліша військова техніка та озброєння само по собі не здатне влучити у ціль. І саме ці професійні якості у поєднанні з морально-психологічною стійкістю, витримкою та усвідомленням свого високого призначення притаманні сучасним захисникам нашої вітчизни України.